сьогодні знову поговоримо про зіркові конфузи. Стейсі Анна Фергюсон, краще знана як Фергі Демел, американська поп- і R&B співачка, авторка пісень та акторка. Одного разу вона дуже запізнювалася на концерт і просто не встигла заскочити до вбиральні перед виходом на сцену. Людина не робот. І її, перепрошую за нюанс, мочовичок просто не витримав, в результаті чого і виник ось такий конфуз. Слід віддати належне Фергі, вона, не зважаючи ні на що, продовжила виступ. Ну, зразу видно, професіонал. А дякую, почуємося завтра.